На Тернопільщині, як і по всій Україні, збільшать зарплату лікарям та працівникам освіти. Про це заявив Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр зазначив, що економічні прогнози оптимістичні, тому в державний кошторис на наступний рік закладене поступове збільшення зарплат бюджетникам. Відповідно до грудня 2016 року вчителі першої категорії отримуватимуть 4813 гривень, а до кінця 2017-го їм обіцяють збільшення зарплати до 6400 гривень. Також це стосується і медиків. Лікар-терапевт дільничної вищої категорії, подивіться. 6275 – це на 1.05, і ми будемо мати з 1.01 вже 7000 гривень, тобто майже там на 800 гривень, трошки більше заробітна плата буде більше. І я маю надію на те, що ми отримаємо підтримку депутатів українського парламенту. Можуть бути будь-які бажання піднімати заробітну плату на словах, але те, що ми зараз пропонуємо, ми пропонуємо абсолютно реальне зростання заробітної плати, яке співпадає з можливостями нашої економіки, і ми можемо це забезпечити в проєкті бюджету на наступний рік.